Мій колега Юрій Куци вирішив випробувати на собі сили цілющої води у свято Водохреща. І хто ще разом з ним сьогодні пірнав у крижану ополонку? Давайте подивимось. Вітаю всіх зі святом Водохреща. Змити з себе все пережити в минулому році, набратися життєвої енергії і зміцнити здоров'я. Все це можуть зробити кияни та гості столиці на фестивалі «Моржі-фест». Поціновувачі крижаного купання тут змагаються в плаванні дистанція на час. Дивіться, сьогодні в нас в програмі, в принципі, він відбувається вже в нас більше 15 років. Ми тут його проводимо регулярно. І так, як ви зараз розумієте, що по новому календарю, спочатку у нас було 19 січня, зараз вже перейшли на новий календар, на 6 число. І в програмі сьогодні будуть запливи на 30 і 50 метрів, жінки 30 метрів, чоловіки 30 метрів і 50 метрів чоловіки. Тобто у нас після буде нагородження і після буде куліш. Організатори неабияк подбали про безпеку учасників, аби купання в холодній воді було лише на користь. Як ви бачите, є тут і медик дежурить, і ДСНС хлопці. Тобто тут все на високому рівні і ніяких проблем немає. Якщо комусь стане погано, ДСНС буквально все поможуть. І швидка, медики є, так що тут, в принципі, питань немає. Але в нас, в основному, всі, хто приймають участь, вони вже підготовлені, вони вже не перший раз. Попри заклики Київської міської державної адміністрації відмовитися від участі в масових заходах і купанні у водоймах на Водохреще, все ж до 20 людей зареєструвалося в змаганнях. А от глядачів зібралося в декілька разів більше. І ось що вони говорять про цей фестиваль. Займаюся років 7. Для чого це роблю, це не пояснити. Просто кожен рік збираємося і їдемо купатися. Водичка просто клас. Головне заходити, не боятися, і все буде добре. Тому організм приходить до тями. Дуже класне пробудження. Вироблюється дофамін. Дуже сильно, дуже активно викидується. І ти потім півдня ходиш як заряджений, такий, як батарейка. Я сьогодні в такому образі, тому що хочемо дуже підбадьорити наших військових, тих, хто нас захищає, щоб вони посміхнулися в такий день, в таке свято. Сьогодні ми прийшли з моєю жінкою Людмилою підтримати наших побратимів, помолитися. Ми прийшли підтримати друга нашого, друг приїде, буде приймати участь. З 2004 року загартовуюсь, і останні 5 років ми робимо це тут. З 2004 року дивлюсь, як люди загартовуються. Я в перших рядах топлю за це, тому що це здоров'я, тому що це позитив, тому що завжди треба тримати себе в тонусі. І холодна вода нам в цьому допомагає. Температура повітря близько 0 градусів, але біля Дніпра, на мої відчуття, всі мінус 10. Атмосфера тут панує святкова. Долучитися до свята вирішив і я. Водичка просто супер. Але тепер потрібно якомога швидше зігрітися. Зі святом нас усіх. Юрій Куций, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».